описати щастя дитини, що з нею може зробити людину, коли керівник твій навчити бажає усьому, що вміє, усьому, що знає. Ми одна сім'я, найрідніша до серця, і об'єднує нас ніхто, що не порветься. Божість, ти і я, колектив, то наша сім'я. Та ще в різні ролі круто вживатись. Любиш ти танці, хіп-хоп вишивати, давайте не втратимо цінність єднатись. Ми одна сім'я, найрідніша до серця, і об'єднує нас нитка, що не порветься. Творчість ти і я, колектив, то наша сім'я. Різних участь приймаєте і всю свою душу в культуру вкладаєте. Ви наші гуртківці, сумуєм за вами і дуже чекаєм на зустрічі з вами. Бо разом ми сила, ми будемо творити. Усіх глядачів можемо раз підкурити. Бо ми є велика творча родина, без нас не існує рідна країна. Ми одна сім'я, найрідніша до серця, і об'єднує нас нитка, що не порветься. Почість, ти і я, колектив, то наша сім'я. Ми одна сім'я, найрідніша до серця, і об'єднує нас нитка, що не порветься.